Знаєш, я можу сказати, що 10 років тому я отримав водійське посвідчення, всі називають це права, а ще є права людини. Вони написані в Конституції, а також і Генеральною асамблеєю ООН. І це дуже важливо. Саме 10 грудня відзначається День прав людини. І сьогодні нашу ранкову студію завітала наша ранкова гостя, яка допоможе розібратися, що таке взагалі права людини. Можливо, десь вас повідомити, якщо ви не знали. І у нашій ранковій студії сьогодні Віра Ястребова, адвокат, директорка громадської організації «Східне право. Захисна група». Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Ми вас вітаємо і дякуємо вам, що ви завітали цього дня у ранкову студію. І давайте розпочнемо з того, що все ж таки, як ми вже сказали, що 10 грудня у 1948 році Генеральна асамблея ООН прийняла такий закон, декларацію, точніше, про права людини. Яка мета цієї декларації і з чого вона складається? Це був дуже важливий крок, і вся Всесвітня декларація прав людини складається з 30 базових статей, які перш за все закріплюють ті основні права, з якими людина приходить в свій світ, народжується, і які в неї не можуть бути обмежені жодними додатковими законами і обов'язкові для всіх країн-членів, які ратифікували цю конвенцію, вони обов'язкові до виконання. І саме, наприклад, ми можемо сказати про якісь базові, щоб кожен глядач зараз собі нагадав і, можливо, хтось взагалі дізнався про це? Це права свободи, це права особистої недоторканності, це право на життя, це право на свободу слова в тому числі. Це всі ті права, базові права на гідний труд. Тобто гідні умови труда, щоб вони були безпечними, щоб праця була оплачуваною. Це теж також закріплено, наприклад, статтею 23 Всесвітньої декларації з прав людини. Тобто це такий базис і фундамент, який вже в свою чергу дає вектор для розвинення правових відносин і прийняття додаткових законів, норм, які не можуть суперечити. І, як ви в початку зазначили, наприклад, Конституція, вона не може, це наш основний закон в державі, вона не може суперечити Всесвітній декларації прав людини. Але я хочу зазначити, що навіть країни-члени не завжди її дотримуються, і у нас є такий додатковий орган в державі, який слідкує, пильнує за тим, щоб цього не відбувалося. Це уповноважена України з Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова, ще її називають омбудсменом. Так от, вона здійснює парламентський контроль за дотриманням саме прав людини в нашій державі. Тобто це окремий орган, інститут. Але ми змушені констатувати, що, на жаль, незважаючи на те, що це вже такий документ дуже з витримкою, з 1948 року це він був прийнятий загалом, а ратифікований в Україні він 1996 року. Але, на жаль, ми бачимо і стикаємося з тим, що права людини порушуються. А ця декларація, вона працює в всьому світі? Чи так, як є деякі країни, які закриті, там не діє? Я вам можу навести приклад країни, яка її не ратифікувала, яка поруч наш сусід – Білорусія. І там досі є смертна кара в наші часи. Серйозно? Так. Ого. А ось дивіться, момент того, що в 48-му прийняли, якби, що треба створити таку декларацію. Чим це було спричинено? Тобто до того не було закріплено не де, що у людини є права, ну, умовно кажучи, ну, звичайні, на життя, на освіту, на свободу. Чим це було спричинено? Ну, на мою думку, як це нам пише історія, що це, в свою чергу, наслідки Другої світової війни. Тобто світова спільнота прийняла рішення визначитися з тим, що є гарантований базис і яким чином забезпечувати гарантії миру, гарантії прав людини, визначити взагалі це таке поняття, щоб рухатись у якомусь такому гуманістичному напрямку. І це вкрай важливо, і те, що Україна є, ратифікувала цю конвенцію, рішення Верховної Ради, це вкрай важливо, і ми навіть іноді не уявляємо, яку ми маємо від цього користь, зиск і певний рівень захищеності, те, що у нас це легалізовано.
І це дійсно свято. А от ви сказали, що часто порушуються права людей. А які найчастіше? Права на працю частіше за все порушуються. Якщо казати про регіони, які зараз страждають, да, від військового конфлікту, то там це і право на життя страждає, і право на вільне пересування. Тобто в залежності від певної групи осіб, в залежності від вікової ценсу, звісно, вони порушуються, і, на жаль, ми змушені констатувати, що сьогоднішні свята і взагалі ця декларація дає можливість відстоювати їх і дає можливість звертатися з додатковими інструментами, використовувати в захисті людей. І, знаєте, адвокатура і правозахисна діяльність – це не тотожні поняття, бо адвокат захищає свого клієнта, довірителя, ту людину, яка, або юридичну особу, яка з ним уклала контракт на правову допомогу. А як східна правозахисна група, як інші колеги, які в цьому напрямку працюють, можу сказати, що для нас важлива такий напрямок, як адвокація. Що таке адвокація? Тобто це лобіювання певної групи осіб з метою припинення порушення прав людини. Ну, от, наприклад, є така категорія громадян, які потерпають від притягнення їх до адміністративної відповідальності. Я кажу зараз про мешканців ОРДЛО, які через непідконтрольну ділянку України з Російською Федерацією заїжджають в Україну. З різних потреб. Перш за все, з гуманітарних. Соціально-економічних, вступити на навчання, отримати медичну допомогу. Ну, ці необхідні сервіси і гарантії, які декларацію їм гарантують. Ось. І, на жаль, стала практика, що Державна прикордонна служба притягає їх до адміністративної відповідальності. Ось ми по цій ланці, по цьому напрямку з колегами, з адвокатами Східної правозахисної групи подаємо безкоштовно, надаємо їм правову допомогу. І, в принципі, я вважаю, що також маємо причетність і вклад до того, що були внесені зміни в цю статтю. І це, так скажімо, повністю проблему не вирішило, але її дуже суттєво скоротило. Тобто це вже правозахисна діяльність. От ви говорите про зміни. От є декларація, яка підписана ще там дуже багато років тому. Відповідно, є що змінювати ці декларації? Чи вона практично ідеальна? Потрібно її лише там коригувати? Я вважаю, що вона достатньо ґрунтовна і... ті зміни, які там потребують час сьогодення, вони приймаються там певними протоколами, додатково розширюючи зміст тих чи інших статей. Наприклад, що стосується соціально-економічного напрямку або більш розгорнута регламентує права дитини, це все додатковими нормативними актами приймається, але все в контексті. Тобто це фундамент, та база, яка є запорукою того, що ми маємо ті права, з якими приходимо все життя, і ніхто не може їх у нас забрати. Це край важливо. А ось дивіться, ми знаємо, що існують два види декларації, тобто соціальна, і другий вид, якщо я правильно скажу, не політична, ось як два види існує. Можемо їх розглянути, в чому вони різняться і за які права людини відповідають? Якщо казати загальний зміст, то це 30 статей, які починають від свободи, там, права на життя, права на ваше свободу, на волевиявлення. Тобто вони є такими фундаментальними і базисними. І вже виходячи зі змісту конкретної статті, ми можемо її розкривати зміст і тлумачити, чого вона стосується. Чи особистого права людини, там, я маю на увазі, там, на життя, на свободу, або це вже йде в соціально-економічний аспект. Тобто соціально-економічне і взагалі просто... Ну, є таке поняття, як гуманітарне, гуманітарний аспект. Ну, я би їх не розділяла. Я хочу сказати, що вони всі обов'язкові до виконання, і одне неможливо без іншого. Бо якщо не буде свободи, права на здоров'я, то тобі соціально-економічні права не знадобляться. Я чув, що нещодавно у Києві відкрилися... Я така мобільна адвокатська допомога, куди можна зателефонувати і почути
або прийти з якимось певними запитаннями, відповідно. Ось це діє, чи все ж таки потрібно йти якусь приватну, можливо, чи державну? Я вам можу сказати, що право на справедливий судовий розгляд і право на захист також закріплено загальною декларацією прав людини. Що стосується того проєкту, про який ви сказали, особисто з ним не стикалась, відгуків поки що не чула, але я хочу зазначити на головному, що, будь ласка, якщо постає питання про притягнення до відповідальності не обов'язково кримінальної, навіть адміністративної, заявляйте клопотання, щоб був долучений захисник, щоб були роз'яснені права вам як особі, яка притягається до відповідальності, щоб був дотриманий порядок, це вкрай важливе. Бо якщо сьогодні винесена постанова неналежним чином, це, знаєте, якби після лаблює контролю узурпує відчуття безкарності, що можна вже процесу не дотримуватися, і права водію там не зачитувати, і робити так, щоб раз-два і дві постанови в одну годину, в один мить, одразу і мені, і вам, розумієте? Тому ми своїми діями, як учасники правових відносин, також впливаємо на рівень правової культури. Ще хочу перейти трішки до буденності. Ось дуже часто до будь-кого можуть підійти поліції і сказати, хочемо перевірити ваші документи. Чи мають вони право і як діяти в таких моментах? По-перше, за все, потрібно привітатися і спитати, на якій підставі вони бажають перевірити ці документи. І перед тим, як ви будете демонструвати свої документи невідомій особі, ну, цього не відбувається в правовій державі. Тобто вони, згідно закону про поліцію, повинні відрекомендуватися, представитись, пояснити причину, підставу і таке інше. Якщо вже в них є там на це повноваження, і вони продемонстрували, що вони дійсно є співробітники поліції, то ви вже як слухняний громадянин можете надати свій документ, який посвідчує особистість. Але на це повинні бути підстави. Тобто просто так, щоб з вами познайомитись або дізнатись ваші персональні дані, вони цього права робити не міють. Тобто якщо немає підстави, можна сказати їм гарного вечора і піти, правильно? Так, і якщо поцікавитись, що відбувається, якщо, може, вони вважають, наприклад, підходять, беручи так, вводячи вас в оману, беруть ваші документи, а потім тут же складають протокол, наприклад, що ви без медичної маски, як це зараз дуже поширено, ось, то ви поцікавитесь, якщо це розгляд адміністративного правопорушення у відношенні вас, то заявляйте клопотання, і про додаткову відеофіксацію ви маєте право, якщо ви притягнули тягаєтесь до відповідальності зі свого боку, заявляти клопотання, мати право на адвоката-захисника і вимагати доказів будь-якого правопорушення, в якому вас звинувачують. У мене ще виникає запитання саме фінансово. Наприклад, якщо ми подали клопотання, от нам зробили ось такий просто штраф або адміністративне якесь порушення, і, відповідно, ми ж за це маємо заплатити, за адвоката або тому подібне. Нам вернуть гроші, чи це вже твої проблеми, щоб просто не було галочки, що ти, в тебе була відповідальність там судова? Дуже цікаве запитання. По-перше, хочу зазначити, що є безоплатна правова допомога, і вони зобов'язані, працівники поліції, які притягають людину до відповідальності, за її клопотанням звернутися до безоплатної правової допомоги. Це структура, яка за наші гроші платників податків існує. І така людина, адвокат професійний, який співпрацює з цією БВПД, безоплатною правовою допомогою, виїхати і її надати. І потім вже з ним за його послуги розраховується держава. Якщо ми кажемо, що, наприклад, виписали постанову незаконну, і ви маєте всі шанси її оскаржити в суді і виграти цю справу, то тоді ви звертаєтесь, якщо ваш матеріальний стан дозволяє найняти собі захисника або фахівця в галузі права, то ви можете йти до приватного практикуючого якогось партнера або юридичної компанії. А якщо у вас дуже скрутне фінансове становище, там вичерпний перелік, при яких надається
безоплатна вторинна правова допомога. Тобто, що мається на увазі? Вторинна – це коли ти вже йдеш оскаржувати в суді ті чи інші нормативні локальні акти, якими вас притягнуто до відповідальності. Тому за вторинну, я думаю, що у вас це добре і вам буде необхідність заплатити, але поставити питання про відшкодування витрат, пов'язаних з правовою допомогою. До них входять і судовий збір, і витрати на професійного фахівця в галузі права, і навіть існує можливість відшкодування витрат там, за транспортні видатки, якщо це там свідки, яких необхідно буде доставити до суду. Якщо ви виграєте справу, якщо ви вчасно подали клопотання з підтвердженням всіх понесених витрат, то, як правило, суд виносить в своєму рішенні і зобов'язує відповідача, який програв справу, компенсувати такі витрати. Але ж ми з вами розуміємо, що краще завжди порозумітися або мінімізувати свої витрати, бо в примусовому порядку їх доведеться чекати. А чекати – це не завжди добре. А от з вашого особистого досвіду, якщо поглянути на всі права людини, якщо ми зачіпаємо сьогодні цю тему, чи є моменти, де нам потрібно ще допрацювати, де нам потрібно ще більше звернути уваги? Я вважаю, що у нас не на належному рівні, і ще з цим потрібно працювати, це правове навчання, тобто просвітницька діяльність, щоб люди розуміли і згадували про права людини не тільки 10 грудня, а щоб вони розуміли, що в них є права. І це також гарантується декларацією з прав людини, що людина має право знати свої права. І оця просвітницька діяльність є вкрай важливою, і я вважаю, необхідно робити акцент на наших дітей, підлітків, і виховувати в них уже таку правосвідомість. Угу. Ви знаєте, ми сьогодні вам дякуємо, що ви доєдналися до нас у цей святковий день. Так, ми хочемо нагадати, що з нами була Віра Ястребова, це адвокатка, директор громадської організації «Східна правозахисна група». Дякуємо ще раз вам за те, що ви до нас прийшли і розповіли досить цікаву інформацію. Надіємося, для вас було це досить цікаво. А ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео, а ми і надалі будемо інформувати вас корисною інформацією. Найголовніша умова – завжди бути разом з нами, залишати свої вподобайки, писати коментарі і дійсно навіть десь підказувати нам, яка тема вас хвилює.